І вітання всім телеглядачам нашого телеканалу. Це програма діалоги. Сьогодні ми спілкуємося з відомим фрілансером, ютубером Євгеном Андріканичем. Вітаю доброго дня. Ну, насправді, знайомство з вашим ютуб каналом у мене відбулося приблизно півроку тому. Тоді я шукала якусь інформацію про верстку сторінок, і випадково пошуковик мені вибив ваш ваш ютуб канал. Я послухала його і відразу підписалася, тому що дійсно був контент цікавий і доступно пояснено. Власне, коли все почалося, коли виникла ідея створювати щось своє власний ютуб канал. Ой, ідея виникла ще у 2017 році, але чомусь я не втілив її в життя і дуже сумую про це. Ось а, лише в 2019 році, взимку, якось ми прогулювалися з дружиною. Вона. Нагадала мені про цю ідею і сказала, ну чого ти не зробив? Ну і я тоді пішов і зробив. Ось насправді пішов і зробив, так не було. Я плідно готувався, продумовував перші відео, навіть робили такий проморолік, промовідео для каналу. Ось. Тобто, я підійшов до цього сумлінно і розумів, що навіть у 2019 році, що YouTube це вже там, там вже так, якась така якість не дуже. Там має бути все на рівні. Так? І е, взимку я почав готуватись, і стартом каналу можна назвати 8 травня, аж ось я випустив перше відео, і якось пішло. Хто ваш глядач? Власне, на кого розрахований ваш контент? Основний глядач це можна назвати такі дві категорії. Ну, це всі початківці в ІТ, але їх можна розділити на дві категорії. це молоді люди, наприклад, студенти, які вчаться в цьому напрямку, і кхм, отримують інформацію з каналу як додаткову. Або навіть основну поряд з якоюсь програмою там, університету. І також велика категорія це люди, так скажемо, за 30, які, можливо, десь поступили колись на, на той факультет, або просто зрозуміли, що займаються справою, яка їм не до душі, і вирішили змінити професію на ІТІ. І теж вони навчаються версії. Так на моєму каналі. Там в мене є абсолютно безкоштовний структурований курс. Цілий. Ось чим займалися раніше? Ну я до сих пір займаюся розробкою сайтів вже 13 років працюю як фрілансер. Ну, власне, коли виникла ідея створити Ютуб канал, це була ідея просто поділитися своїми знаннями. Чи, власне, ви відразу ставили ціль як в якийсь комерційний проєкт, який в майбутньому міг би приносити якийсь дохід? Ну, коли я починав, я взагалі нічого не знав про YouTube. Скільки там можна заробляти, як це відбувається? Я ставив цілі значно менші, ніж зараз є. Ось, і е, коли виникла ідея ще в 2017 році, перше, це виникла вона після виступу, мого там на місцевому мітапі, ну, це як доповіді. Так, і я там виступав з доповіддю фріланс або офіс, щось таке. І після цієї доповіді я зрозумів, що. Маю багато корисної інформації, не тільки технічної, але, але й про фріланс, і про те, як використовувати свій час. Ось, і е, саме тоді я зрозумів, що мені є чим поділитися з людьми. Ось, і разом з тим є багато досвіду у технічних якихось моментах. Тобто основним, е, основним, основною метою це. Е, е, Передати свій досвід, так скажемо. А якісь там преференції вже грошові, це вже як приємний такий бонус. бонус, який, як я вважаю, може бути тільки тоді, коли ти робиш якусь справу, яка тобі до душі. Тобто це вже на другий план десь ставилося, як заробіток, так? Першочергово це все ж таки поділили своїми знаннями, так? Так, ну я звісно, я хотів мати велику аудиторію до цього прагнув. Тобто, звісно, я розумів, що чим більше аудиторія, там буде якийсь заробіток, але е, цього всього не було б, якщо б не було цього фундаменту підґрунтя, саме е, прагнення поділитись досвідом. Це точно чи не було страшно на початку? Тому що насправді дуже багато зараз ютуб-каналів і знайти якусь свою нішу в цьому дуже складно. Це чудове запитання насправді, тому що я казав, вже, що я досить довго працював, працюю айтішником, фрілансером. І ну, я особисто така людина, сором'язлива. Сором ну, я фрілансер, я навіть е, не спілкувався з колегами, тому що працюю сам, так і з дому. Тобто в мене не було досвіду спілкування, а тут ще й на камеру потрібно говорити. І це було вкрай важко, насправді. Це було дуже важко. Перші Відео, записувались тижнями, і ну, це, це насправді важко. Друге питання конкуренція. Я навмисне не дивився конкурентів, навмисне, тому що я зараз розумію, що якщо б я почав дивитись, под, е, побачив, скільки їх є, і, як, і е, яку вони роблять, якість, то я, напевно, не ризикнув би почати. Я насправді, от, нічого не знаючи, просто кинувся туди і робив якомога краще. Впріру з головою, як кажуть. Ах, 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 ах. Насправді, можливо, інші ваші колеги вивчають ринок, зазвичай так і робиться на якихось компаніях. Ви вирішили все ж таки по іншим шляхом піти. Так, так? так, і це насправді дуже дало мені як бонус такий, тому що я. 에, свідомо або несвідомо, не я не став, п, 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 не став використовувати якісь фішки чужі, так? якийсь чужий досвід. А от я готую. І тільки те, що в мене з мене пре так, тільки отак, як вмію. І насправді я вважаю це мій такий жирний плюс. Насправді у вас є свій стиль, і досить доступно, ви пояснюєте якісь досить складні речі, можливо, для когось. Скільки часу ви взагалі витрачаєте ось для того, щоб записати одне відео? Я так зрозумію, спочатку треба його знайти, потім якось структурувати, потім якось обіграти, щоб це було цікаво, глядачу, записати, змонтувати і. Випустити власне в ефір? все залежить від типу відео, тобто в мене є уроки, так є навіть інтерв'ю, є різні монологи. Якщо це урок, так щось я показую, як щось зробити, то це досить швидко може зайняти. Кілька годин вся підготовка, і монтаж, і зйомка. Тобто, це не є щось складне вже на сьогоднішній день для мене. Ось якщо це дійсно якийсь монолог або там декілька локацій задіяно, то це може тривати кілька днів. Підготовка відео. Скільки часу на день, приміром, ви витрачаєте саме на цю роботу? Ну, оскільки я фрілансер можу працювати коли хочу, де хочу, тому а це більш творча робота, тому це відбувається так, коли в мене є натхнення. Так я кидаю всі інші справи і біжу щось записати, зробити, поки є оце піднесення. Таке тому я якось не розділяю: от стільки часу я зараз працюю, стільки часу я займаюся Ютубом. Це відбувається так спонтанно. В принципі, мені це дуже подобається, тому що я не відчуваю якогось тягаря. що от треба як робота. Тобто, це от по бажанню відбувається. Ну напевно, багато людей можуть сказати про те, що хто працює десь в офісі. На власника, власне, тоді трошечки можливо організацію праці набагато простіше, коли вже сам на себе працюєш, десь важко прокинутися у певній годині, щось зробити, себе змусити. Чи немає у вас от такого? Насправді все залежить від людини. Я з радістю встаю там в 6 ранку, в 10 я вже вільний від роботи. Вся робота зроблена. Я можу займатися чим хочу, і взагалі, тобто, це залежить від конкретної людини. Я така людина, що я чудово себе Організую, я розумію, навіщо мені потрібно це робити, що мені потрібно зробити, що буде попереду, тому я просто з радістю роблю все, що мені хочеться, а от те, що не хочеться, я робити, не буду. Робота власне до вашим контентом в Ютубі і порівняння з іншими проектами, скільки часу займає? Наприклад, це половина тої роботи, що ви робите, чи все ж таки ви працюєте над іншими проектами, а це так десь колись, коли є час вільний? Насправді, коли. Я зрозумів, що в мене виходить. Так, робити контент для YouTube. Я зменшив кількість замовлень на фрілансі. Тобто, я зараз співпрацюю тільки з якимись дуже е, якісними замовниками. Так, у всіх планах ми здружились, там з деякими. Ось, ми, я, я продовжую з ними співпрацю, але е, нові проекти я вже не шукаю і відмовляю часто, тому що я вже маю більш цікаву, цікаве заняття. Тобто, це вам подобається набагато більше, ніж що інше напевно так це більш така творча творча робота, і напевно, як я вже казав, коли є е, настрій, то так це звісно набагато легше, простіше і цікавіше. Наскільки важко було ось цих підписників долучати, долучати, і коли от вже ви відчули, що да це моє. Коли було скільки 10 тисяч підписників, 100 тисяч підписників? Яка цифра? Насправді це відбувається якось настільки поступово, що коли я починав починав, я не міг собі уявити, що в мене буде там 50 тисяч. Вони так з дружиною планували, що 50 тисяч це буде Да? Але коли вони настали, це вже не було такого вау. Тому що це поступово. Я розповідаю про це, можливо, якось так піднесено, але це все рівно праця. Так? Це, ну, ти працюєш над цим, ти думаєш, там, аналізуєш. Це в задоволення, але все рівно це багато роботи відбувається. І тому воно так поступово-поступово, і ти розумієш, що ти це зробив і виріс, зробив виріс. Тобто, воно було якось очікувано, напевно. На початку я випустив 4 відео. Я зрозумів, що в мене вийшло по якості, так по звуку, принаймні мені подобалось, і я намагався всюди розказати про свій канал, всюди, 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 щоб побачити, почути фідбек інших і зрозуміти, йти мені далі чи ні. І коли цей фідбек відбувся, він був позитивний. Я зрозумів, все, треба робити вчитися знімати краще там вчитися це, це все робити там сві, світло звук це все я нічого в цього не, не вмів тобто так. ви опанували ще й нову сферу діяльності для так. себе. тобто я вчу людей версії, а сам вчуся блогінгу так продакшену. ми разом вчимося ось так відбувається чи не було такого, от на початку? Чи можливо навіть зараз його і, і От дивитись, скільки у мене ж підписників, там наскільки більше? Там на 10, на 20, на 50? Постійно, от я зараз чекаю, поки ми закінчимо, щоб подивитись, скільки підписників. <плес> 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 ну насправді є такий жарт, так у, у ютуберів, що вони постійно дивляться. Ютуб там зараз на днях зробив нову фішку, програмну, що він вивів нам прям в реальному часі підписників, щоб ми могли спостерігати, як клацають оці цифри. Ну, це таке жарти просто. Насправді, що для вас важливо? Ось це кількість підписників, чи, можливо, якийсь фідбек, чи кількість коментарів, чи кількість лайків. Що саме? Насправді, і в фінансовому плані, і в якомусь ментальному плані. Головне, це кількість переглядів і фідбек, як ви кажете. Коли мені пишуть, що там дякую, я знайшов або знайшла першу роботу. Дякую, я там змінив своє своє життя. Це є от той. Скарб, який е, дійсно е, змушує, не змушує, а заряджає, заряджає так тебе робити, це робити і робити. Насправді, як в фінансовому плані, так і в якомусь моральному, ментальному плані головне це ну, кількість переглядів і саме фідбек. Тому що коли пишуть в коментарях або десь так в приватні повідомлення, що там я знайшов або знайшла першу роботу, або там заробив, заробила перші гроші, навіть там життя в когось якось поміняли з кращу сторону, це є це є той, той скарб, який заряджає робити це, робити і робити. Ось тому що е, є якісь гроші, але до будь-яких грошей рано чи пізно звикаєш, і особисто для мене це перестає бути мотиваційною якоюсь ланкою. Так? А от такі е, такі повідомлення, такий фідбек, він неймовірно заряджає. І я буду робити це. Поки буду могти це робити. Ну, і таке питання. От на сьогоднішній день ви знаєте, скільки у вас підписників? Приблизно. <с> um> <с> um> <с с> um> 148 тисяч 570 напевно, десь. Ну, власне, чи було якесь бажання хоч раз в житті. Працювати все ж таки десь в офісі, на кого ще ніколи не було бажання. От десь працювати в офісі, звісно, іноді таке бажання виникає, тому що сьогодні з тим всім карантинами офіси переходять на десь ну на віддалену роботу, тобто не треба ходити в офіс, працювати, можна працювати з дому, тобто умови практично вирівнюються, десь. Але, звичайно, сьогодні я вже цього не робив, не пішов би в офіс, тому що я вже більше займаюсь іншою справою. Але якщо б я, я не мав сьогодні YouTube каналу, і життя моє так не змінилося, якщо б я досі працював, тільки займався розробкою, то так, можливо, я б розглядав сьогодні віддалену роботу десь і в компанію. Насправді, десь воно навіть легше, особливо для людей, які не можуть себе організувати там, і так далі. Яке е, потрібно мати знання, власне, щоб почати щось створювати нове? Чи потрібно дійсно якийсь багаж е, знань мати? Насправді сьогодні ні? Все залежить від того. Хочете ви вважати себе професіоналом, так або ви просто хочете потрапити в цю сферу. Це великі дві різниці. Тому що, якщо ви хочете вважати себе розробником або ну, професіоналом в, в тій чи іншій справі, це потрібно дійсно багато вчитися. Багато мати практичного досвіду і так далі. А для того, щоб потрапити і зачепитись десь в тій чи іншій компанії, або на фрілансі, достатньо ну, пройти безкоштовні курси на тому чи іншому ресурсі, або прочитати статті, або подивитись відео. І якщо ви людина. Цілеспрямована, так то великий шанс сьогодні, що ви десь можете пробитись, зачепитись, отримати якісь свої перші гроші, які вас мотивують йти далі, розвиватись, вчитись далі. Це заверш... Все сьогодні, залежить від людини, тому що інформації дуже багато. Насправді багато хто каже, що от напевно потрібно було починати там 5 років тому, 10 років тому, і десь можливо немає такої мотивації у людей щось починати і робити як фрилансером. Чи що ви можете сказати таким людям? Що могли би порадити? А, таким людям я пор порадив спочатку спробувати зробити все від них можливе. Щоб досягти мети, а потім вже щось казати. Тому що е, я вже майже два роки в, в, веду канал, е, спілкуюсь з дуже е, великою аудиторією і займаюся і навчанням так, цієї аудиторії. Я можу сказати так, що люди, які цілеспрямовані, так, вони знайдуть е, рішення, знайдуть якісь е, штуки, за що зачепитись, і втриматись так. І, і далі вже розвиватись. І я це бачу кожен день. А люди, які там щось прослухали, як то кажуть, так безкоштовно, а то безкоштовно прослухали, спробували щось, а в мене не вийшло, це все фігня, ніхто там нічого не заробляє, і пішли далі лежати на дивані. Так. Тобто, так, от такі два типи людей я чітко бачу, і це є відповідь так, менше тих, хто йде до кінця. Але хто йде, той доходить. Що треба для того, щоб знайти свою першу фріланс-роботу? Все ж таки, потрібен якийсь коуч для того, щоб він показав, навчив, чи все ж таки самому абсолютно можна всьому навчитися, щоб отримати цю роботу? Ну, звичайно, якщо є людина, яка допоможе, це, звісно, краще. Тому що є менше часу, просто треба буде витрачати. Але сьогодні. Ну, якщо, якщо на прикладі верстки, так розкажу, тому що я в цьому спеціаліст. Е, щоб вивчити більш-менш технологію, потрібно біля сьоми місяців, напевно. Е, і десь 3-4 місяці потрібно на створення свого портфоліо. Просто зробити багато робіт, робіт 20, напевно, різноманітних. Ну, Щоб закріпити матеріал і щоб було що показати. Тому що е, робота фрілансера це. Має бути довіра. Так, людина знаходиться далеко, вона не може вас схватити так за руку там або щось. Вона має вам довіряти, щоб надати вам роботу. Так і крім того, що ви маєте володіти трохи менеджерським таким да, хистом, так, Софт скіли вони називаються, так ну в тому числі ці ваші слова, які ви кажете потенційному замовнику, мають бути підкріп, під, підкріп, підкріп, підкріплені, вибачте, вашими роботами. Тому що без робіт ви просто щось кажете. Так? І ось повертаючись до конкуренції, дуже мало насправді молодих спеціалістів вони прислуховуються до цих порад і виходять на ринок з портфоліо. Вони там зробили якісь три однотипні роботи, дуже прості, і з цими роботами намагаються щось отримати. Якусь роботу. Ну люди добрі, так не буде. Будь ласка, зробіть роботу, попрацюйте, зробіть широке, гарне портфоліо. Так і вже з цим досвідом у вас набагато більше шансів. Все ж таки на вашу думку, що е, більш важливо для замовника: со скіли чи харскіли? Е, дивлячись для якого, але насправді поєднання. Сьогодні це поєднання раніше достатньо було тільки показати роботу, навіть не, не спілкуватись. Е, раніше це було були напевно тільки хард Сьогодні софт скіли навіть трошки виходять на передній план, особливо в компаніях. Я знаю безліч історій, коли дуже крутих спеціалістів не брали, тому що вони сумні або не говірливі так ну. До абсурду доходить. Тому сьогодні поєднання так софтлів і харцкілів дає гарний результат. Ваші замовники переважно живуть на Україні, це за кордоном. Хто вони? Абсолютно різні, абсолютно різні. Я не дуже добре володію англійською мовою, тому переважна більшість вона місцеві, з, Так скажемо, з наших широт. Ось, але є замовники за кордоні, і насправді навіть без знання англійської мови при, при переписці, це технічна мова, вона не потребує там широкого з, е, е, запасу, так скажемо. Десь за допомогою п -п перекладачів там Google Translate можна спокійно спілкуватись, вирішувати якісь робочі моменти. Тобто, це не є перешкодом. Чим ви зараз пишаєтесь найбільше? Ну, можливо, є якась от нагорода, чи не знаю, якась віддача, чиясь чи подяка. Що це? В, в, в плані. В цілому, чи робота, чи YouTube, чи, ви, в цілому, в, і в цілому. плані роботи. В плані роботи, напевно. Найголовніший скарб – це досвід, який я отримав за ці роки. Я вдячний поганим замовникам, які е, були дуже прискіпливі, і тому я розвивався. Так е, звісно, коли я пішов на YouTube, я вже казав, що найголовніший скарб це те, що я розумію, що є люди, яким те, що я роблю, допомагає. Тобто це не просто вони подивились, так, як з'їсти черв'яка за хвилину, так? а це речі, які вони витратили свій час перед монітором, але отримали інформацію безкоштовно: інформацію, яка може їм принести кошти і змінити їх життя. Тому що фріланс це для людей, які можливо. Не не проживають в великих містах, можливо, в них є там інтернет і якісь ноутбуки, все і поле. Ось, десь на віддалених куточках, але в них є шанс заробляти гроші і змінити своє життя. І от саме розуміння, що це відбувається завдяки там тому, що я роблю, це неймовірно. Насправді я до сих пір не можу повірити в це, що це відбувається. Якісь матеріальні речі, якщо говорити от про цю кнопочку срібну, яку ви отримали подарунок від Ютуба, що ви можете сказати? Що а, за нею стоїть? За нею стоїть 100 тисяч підписників, а й за нею стоїть плідна праця. Насправді якихось емоцій, коли я її отримав, я не відчував, тому що я вже розповідав, що це відбувалось дуже поступово і, і багато зусиль так було вкладено. Тому це була вже очікувана нагорода. Тому вона не була такою якоюсь. Ютуб нагороджує канали, які досягли 100 тисяч підписників, мотивуючи їх працювати далі, тому що це. Така межа, коли багато ютуберів вигорають. от вони досягли, і далі вони розуміють, що наступна кнопка це мільйон. Тобто це дуже довго. І мотивація впадає. Тому я дуже вдячний, якось не знаю кому за те, що я займаюся саме такими речами, які. Когось навчають, і це мене мотивує, а не кнопки там чи ще щось. Це, це дуже круто. Насправді це дуже важливо для майбутніх ютюберів, можливо, які дивляться. Тому що ніша там не буде великої широкої аудиторії, так як в мене. Тобто, там, якщо щось розважальне, там буде набагато більше аудиторії. Але чи будете ви настільки вмотивовані, щоб робити це довго? Ну і остання порада майбутнім ютуберам, які хочуть розвиватись. А сама головна порада це вже от прямо зараз встати, включити камеру і робити. Тому що чим раніше ви почнете, тим, тим краще буде результат. Якщо б я почав в 2017 році, коли я це прийшла, ця думка, я б був зараз на зовсім іншому рівні. Тому а, треба просто взяти і зробити це. Якщо ви це будете відкладати, це провал, це 100%. І намагайтесь робити якомога якісніше і відвертіше. Тому що сьогоднішній глядач він бачить все, чує, все помічає все. Тому просто треба ділитись досвідом, робити це якісно, і головне робити це. Ну що ж, я думаю, що багатьох людей ви зараз мотивували. Дякую за цікаву розмову. Ну а нашим шановним та глядачам, дякую за те, що були з нами. Це була програма діалоги. Побачимось на цьому ж каналі.